Пан Ігор – єдиний відвідувач Коротнянської амбулаторії. Чоловіку стало зле, попри відсутність електроенергії у селі, відкладати візит до лікаря не схотів. Я хворів трохи. Ну, мав таке, як інсульт. Хворів, мав сердечний приступ, параліч був. Хороший тут лікарі. А умови гарні тут? Звісно. Це наш місцевий житель. Місцевий. Тут народився, тут проживає, тут обслуговує всю сім'ю. Десь бувають проблеми з тиском. Щось ти маєш сьогодні підвищений тиск. Може, щось роби фізично, ні? Генератора у амбулаторії немає, проте решта на найвищому рівні. Комфортні умови для пацієнтів та працівників – все необхідне для надання первинної меддопомоги під рукою. Тут у нас розташована лабораторія, тут загальні аналізи, кров на цукор забезпечуємо, є в нас центрифуга, є в нас ФЕК сучасний, мікроскоп сучасний дійсно. Надаємо спектр послуг, як кажуть, що необхідно, що йде по переліку згідно первинної ланки, як кажуть медицини. Який світлом? Світлом, так, трохи страждаємо, але ми пристосовуємося, як кажуть. Слава Богу, що, як кажуть, зараз є графіки відключень, вже більш-менш обленерго дотримується відключень, і ми вже так плануємо свою роботу. Бо дійсно для лабораторії треба підсвітку і мікроскопи, і центрифугу. Ну, на жаль, генератора поки що не маємо, але це, думаю, тимчасові такі нюанси. Два сімейні лікарі, дві сімейні та молодша медсестри. Такий наразі штат Коротнянської амбулаторії забезпечує надання медичних послуг тутешнім. Це невідкладна допомога, профілактична, це профілактичні щеплення, профілактичні огляди, мінімальний набір, як кажуть, лабораторного забезпечення, це в нас можна знати, у нас сучасна ця лабораторія, хороший кваліфікований у нас лаборант. Є загальні аналізи, ці, а далі вже такі, якщо треба, там вже розширені, направляються вже відповідно до вторинного рівня. Понад 2000 людей у селах Коротняни та Кінчиш обслуговує амбулаторія. А ще додалися переселенці. Навантаження на медиків зросло удвічі. Для пришвидшення та покращення доступності медичних послуг забезпечили авто. Амбулаторії розмістилися у новобудові рік з гаком тому. До того працювали у непристосованій будівлі сільського садочку. А зараз ми отримали такий комфортний, кажуть, будівлю, вже пристосовану із витриманими всіми умовами, як кажуть, для надання допомоги нашому населенню. Забезпечення медикаментів так іде, як і на місцевому рівні за рахунок бюджету державного, так є і спонсорська допомога. Дійсно, є багато медикаментів зараз кардіологічних, як кажуть, від цукрового діабету, для діточок. Зараз спонсорська допомога була з уряду Угорщини, оці були теж багато жаропонижаючі, знеболюючі, іде здебільшого так. Здебільшого для дітей дуже багато було в нас, і ну, ми стараємося по мірі того забезпечити наше населення. Профілактичними щепленнями ми теж забезпечені. У нас ковідний центр від щеплення, працює пункт щеплення від ковіду. Фактично, то вже другий рік. І подібних амбулаторій у Центрі первинної медико-санітарної допомоги Ужгородської райради – 14, а ще фельдшерсько-акушерський пункт. Обслуговують 3 територіальні громади Ужгородщини. До нашого центру, до нашого офісу, адміністрації нашого центру відносяться 3 територіальні громади входять. Це Хомківська територіальна громада із 7 амбулаторіями загальної практики сімейної медицини, Сюртівська територіальна громада із 5 амбулаторіями, одним фельдшерсько-акушерським пунктом та Великодобринська територіальна громада з 2 амбулаторіями. Всього населення обслуговуємо біля 25 тисяч населення. Це і дорослі, і дітки. Така структура сільської медицини вибудувалася в рамках реформування системи охорони здоров'я. А будівництво амбулаторії стартувало ще у 2018 році. Основний орган, що фінансує ці заклади – Національна служба здоров'я України. На кінець, вірніше, 2022 року у нас забезпечення було нормально. Ми зараз чекаємо підписання договору на 2023 рік по основному пакету, тобто по первинній медичній допомозі. А також ми подали документи на заключення пакету по туберкульозу. Це актуальне питання для сільської медицини. По мобільній паліативній бригаді і по навчанню інтернів. Цього з минулого року навчання, тобто проходження інтернатури в закладах сільської медицини, фінансується також Національною службою здоров'я.
Одна з новацій 2023 року – ковід-вакцинація входить у обов'язки сімейного лікаря. Нагадаємо, раніше це був окремий пакет НСЗУ. Лариса Шинкаренко каже, вдячна за матеріальну підтримку закордонним спонсорам, особливо зараз. Ужгородський район споконвіків був воротами нашої держави. Тому ми багато років, я керую центром уже більше 10 років, з 12-го року, і ми дуже хотіли, щоб наші послуги в нашому державному закладі не були відмінні від послуг приватних закладів, а також іноземних, тому що у нас район межує з трьома кордонами. Почти, так? У нас є село Малі Сельминці, яке просто поділене пополам. Одна частина села Україна, а друга частина села Євросоюз. Тому ми дуже все життя хотіли, і все, скільки я себе пам'ятаю, ми працювали над тим, щоб наші послуги були якісні. Громади Ужгородського району обслуговують 9 центрів первинної медико-санітарної допомоги. Варто додати, медицина – одна з пріоритетних ланок Ужгородщини. За останні роки побудовано дуже багато амбулаторій, нових, з нуля, де ніколи не було хороших приміщень, хороших умов праці для саме працівників сільської медицини. Адже важко лікарів залучити саме до роботи в сільській місцевості. Ми всі знаємо, що складні умови праці. У першу чергу це були відкриті такі в таких селах, як Батва, Руські Комарівці, Кам'янець, Коротняне, Невицьке, Тур'я Бистра, Дубриничі, Чорноголова і ще дуже-дуже багато інших амбулаторій, які побудовані з нуля. Якість та доступність медицини у сільській місцевості – це урядова програма, ініційована президентом, яку активно підтримали громади Ужгородщини та районна влада. Це фінансувалося за рахунок коштів державної програми, за рахунок коштів державного бюджету, за підтримки президента України. Крім того, співфінансування усіх проєктах відбувалося за рахунок коштів районного бюджету, чи то колишнього Перечинського району, чи Великоберезнянського, чи то Ужгородського районів. Приблизна вартість кожної амбулаторії складала близько від 6,5 до 7,5 мільйонів гривень, 10%, з яких мінімум 10% це була участь саме коштів районного бюджету. Крім того, до будівництва нових амбулаторій державою було профінансовано закупівлю автомобілів нових. Мова про автівки «Рено Дастер», які забезпечують мобільність сільської медицини.